Фракція «Народний фронт» пишається тим, що завдяки уряду Яценюка зарплати військових зросли втричі і вперше в історії перевищують середню зарплату. Ми наполягали, щоб з 2017 року вони суттєво підвищили саме на першій і другій лініях оборони в зоні АТО. Забезпечення армії і надалі залишатиметься пріоритетом роботи нашої фракції. Народний фронт також постійно працює із впливовими політиками та експертами на Заході для зміцнення і розширення антипутінської коаліції. Ми висловлюємо вдячність віце-президенту США Джозефу Байдену за його багаторічну активну послідовну партнерську позицію щодо України. Зокрема, вчорашня зустріч пана Байдена з лідером нашої політичної сили Народним фронтом Арсенієм Яценюком дала нам тверде переконання, що в Україні достатньо друзів у Сполучених Штатах. США завжди будуть стояти на захисті світового порядку. Вони були, є і будуть лідером вільного світу, який захищає незалежність України.